Starlight Media. Шість телеканалів. СТБ, новий канал, ICTV, М1, М2 та QTV. Starlight Media – найбільша телегрупа в Україні. Доля Starlight Media по аудиторії 1449 складає 32%. За 3 роки існування телегрупа Starlight Media зібрала найбільшу кількість премій «Телетріумф». Аудиторія Starlight Media найбільш платоспроможна. СТБ – канал номер 1 по аудиторії 1449 і по аудиторії «Жінки 2050». СТБ – лідер росту. 8 років постійного зростання. Україна має талант. Головне талант-шоу України. Володар 7 премій «Телетріумф». X-Factor – найграндіозніше вокальне талант-шоу у світі. Найвищі рейтинги серед інших талант-шоу. 6 премій «Телетріумф» у 2011 році. Україна має талант та X-Factor, визнані правовласниками форматів найкращими адаптаціями шоу у світі. Танцюють всі. Найграндіозніше танцювальне шоу України. Глядацький інтерес до проєкту зростає від сезону до сезону. «Холостяк» – сенсація на українському телебаченні. Найкраща версія серед інших європейських аналогів. Показники шоу виросли втричі від старту проєкту в ефірі. ICTV – канал з характером. ICTV – канал номер 1 для чоловіків та їхніх родин. «Останній герой» – культовий світовий формат. Найуспішніший старт сезону. Наймасштабніші зйомки в надзвичайних умовах. ICTV – найсильніший інформаційний блок мовлення. Понад 1000 годин інформаційного мовлення на рік. ICTV – канал найкращого гумору. Понад 100 годин гумору на тиждень. Новий канал. Лідер прем'єр. Канал з найуспішнішими та найхаризматичнішими ведучими. QTV. Феноменальне зростання рік за роком. Номер один серед українських кабельних каналів. У новому сезоні доля по 1449 склала 1,1%. QTV увійшов в топ-10 телеканалів по аудиторії 1430 восени 2011 року. Єдина програма для геймерів України «Ігронавти» виходить тільки на QTV. М1 – перший і єдиний ефірний музичний канал України. М1 – канал, який задає темп цілому поколінню. Канал музики, моди, лайфстайлу, канал суперподій світової сцени. М2 – канал для тих, кому нова музика потрібна щодня, щогодини, щохвилини. М2 – тільки музика. Starlight Media – абсолютний лідер у рекламі та спонсорстві. Starlight Sales – Sales House номер 1 з продажу телевізійної реклами. Міжнародний знак якості «Перший канал Всесвітня мережа», лідер російського ринку вже третій рік, довіряє продажі сейлс-хаузу Starlight Sales. Starlight Brand Content – лідер нестандартних рішень. Канали групи – лідери та трендсетери у інтеграції спонсорства. Група Starlight Media досягла лідерства в телебізнесі та, маючи високі амбіції, відкрила напрямок діджитал-продажі. Сети каналів, новий канал, СТБ, ICTV, QTV, М1, Смачно.UA, X-Factor Online, СТБ.UA, Fan Factory. Інноваційні проекти X-Factor Online та Fan Fabrica стали проривами в онлайні за рахунок глибокої інтеграції з ефіром. X-Factor Online – проект з унікальною технологією оцінки голосу на сайті. Проект «Fan Fabrica» дав глядачу змогу змінювати проект в ефірі. Starlight Media, СТБ, новий канал, ICTV, М1, М2 та QTV. Лідери в рекламі, лідери в спонсорстві, лідери в телеперегляді. Дякуємо за довіру і підтримку. Зміцнюємо майбутнє разом.